Вітаю вас! Вітаю з Новим роком 1991. 91 – це останній, коли ми використовували кінокадри, кіноплівку, кінокамери. Вже з 92-го тільки епоха відео. Але вже в 91-му, можна сказати, 50 на 50 розподілялася влада кіно і відео. І ось сьогодні, поки ми оброблюємо документальні кадри, кінокадри, почнемо з відео. І це будуть такі монороботи. Почнемо ми з таємниць Катерининського собору. Цей великий нарис зробила, написала Катерина Расторгуєва, наш провідний диктор тоді, заслужений журналіст України, історія нашого херсонського телебачення. І в парі тоді з режисером, головним режисером телебачення Олександром Тимофєєвим вони створили дуже цікавий фільм. Його хронометраж 45, навіть більше хвилин. Ви розумієте, у нас 30 хвилин. Можна було б скоротити, безумовно, цей фільм, але я впевнений, що при цьому ми обов'язково щось втратили. Тому от така моя пропозиція – розділити ці таємниці на дві частини і сьогодні подивитися першу частину. Вона може більш видовищна в плані відеозображення, тому що тут інтерв'ю менше, більше такий іде закадровий текст і відео дуже багато, як на той час. І можливості відеозйомки, вони були використані авторами повністю. Давайте дивитися. Час все розставляє на свої місця. Сьогодні цей час настав. І ми, херсонці, сподіваємося, що в новому підручнику історії Радянського Союзу буде по праву назване і наше місто. 200 років тому російські війська одержали перемогу у війні з Туреччиною. Тоді в бойових діях вперше брав участь Чорноморський флот. Колискою з Чорноморського флоту був Херсон, з якого і почалося в ті далекі часи заселення нових земель Росії. Отже, Херсон – перше місто Новоросійського краю. Щоб захистити південні кордони Росії і створити на Чорному морі військовий флот, вирішено було побудувати на місці старого військово-польового укріплення Олександр Шанц місто з фортецею, суднобудівною верф'ю і гаванню. «Место сие повелеваем именовать Херсоном», наказала імператриця і доручила цю велику справу генерал-фельдмаршалу князю Потемкину. В память древнего Херсона, где святой Владимир воспринял крещение, один из подданных Екатерины II, могуществом равный сильнейшим царям, захотел при устье Днепра поставить новый город Южный Петербург. Це був 1778 рік. Головним будівничим було призначено сина Арапа Петра Великого, генерал-цехмейстера Івана Абрамовича Ганнібала, двоюрідного діда Пушкіна. Швидко, за всіма правилами фортифікаційного мистецтва того часу, будувалася фортеця, оточена ламаною лінією валів і рівчаків. У створенні оборонних споруд і в боях на підступах до міста брав участь великий російський полководець Олександр Васильович Суворов. Хоча не судилося Херсонській фортеці вести в огоні своїх гармат, гарнізон фортеці вирішував долю Росії на підступах до колиски флоту, на Кінбурні, біля Очакова та Ізмаїла. Все ж вона зіграла роль грізного форпосту на півдні країни, була надійним щитом, який прикривав будівництво у Херсоні російського військового флоту. Вже через півроку на верфі було закладено перший корабель, а у 1783 році первісток майбутнього Чорноморського флоту, 66-гарматний корабель «Слава Єкатерини» було спущено на воду. У будівництві 66-гарматного лінійного корабля «Святий Павло»
брали участь балтійські матроси під командуванням Федора Федоровича Ушакова. Згодом цей корабель став флагманом Чорноморського флоту. Вже на початку 80-х років 18 століття почалися торгові стосунки Херсона з російськими губерніями вгору по Дніпру, з Литвою, Польщею, портами Франції через Чорне море. За часів Петра І було відкрито вікно в Європу через Балтійське море, і тоді центром зносин був Петербург. За часів Катерини II вікно в Європу було відкрито через Чорне море, і центром зносин став Херсон. У 1787 році торгівля на Чорному морі набула величезних розмірів. У Херсоні оселилися австрійські, неаполітанські консули. Німці, греки, французи селилися тут. Генуя, Ліворно, Трієст мали зносини з ним. Потьомкін піклувався не тільки про військовий, а й про господарський, промисловий, культурно-освітній розвиток нашого міста. І було навіть видано наказ про переведення з Петербурга у Херсон грецької гімназії для іноземців. На території фортеці було збудовано монетний двір. За задумом Потьомкіна, Херсон мав стати південним Петербургом, і перші кроки до цього було зроблено вже за його життя. Але епідемія чуми, нова російсько-турецька війна стали перепоною. Щоправда, була іще одна, не менш важлива причина. Одна російська мандрівниця згадує запис 1845 року. Чудна и печальна судьба Херсона. Как внезапно предстал он среди степей богатым и веселым городом, так было непрочно его величие. Вероятно, было бы иначе, если бы он выстроен был не здесь, в 30 верстах от устья Днепра, а на самом широком устье, при глубокой пристани, где первоначально основаны были гавань и верфь по предложению опытного адмирала Синявина. Но князь Потемкин, желая быть единственным творцом города, назначенного складом всех товаров, привозимых из-за границы и отпускаемых из России по Черному морю, построил его здесь, далее от моря, откуда можно отправлять только на камелях новорожденные корабли. З розширенням південних кордонів Росії Херсон опинився в глибині держави і вже не міг виконувати роль форпосту. Та і нове місто Миколаїв виявилося більш зручним для дальшого розвитку Чорноморського флоту. В Херсоні ж була збудована купецька верфь, яка щорічно спускала на воду 20-30 торгових суден. Сьогодні Херсонське суднобудівне виробниче об'єднання – один з найкрупніших в нашій країні експортерів суден. У календарі весь Херсон на 1927 рік можна прочитати. Найвизначнішою історичною пам'яткою нашого міста були фортеця з Катерининським собором, арсенал, палац Катерини. Як було б чудово, коли б все це збереглося до наших днів. Сьогодні ж від фортеці лишилися тільки деякі вали. Колодязь – один з кількох, збудованих на випадок облоги. Пороховий погріб. Збереглися двоє воріт – Очаківське або Московське і Петербурзьке. Зовні вони нагадують давньоримські тріумфальні арки. Через ці петербурзькі ворота у Херсонську фортецю прибували Олександр Васильович Суворов, Федір Федорович Ушаков, Михайло Ілларіонович Кутузов, інші уславлені полководці Росії. У травні 1787 року в ці ворота в'їжджала Катерина II. Прослухавши в соборі фортеці молебень, вона вирушила у спеціально для неї збудований палац. Тут вона приймала послів багатьох іноземних держав, котрі приїхали у Херсон, щоб привітати її з благополучним прибуттям до південних кордонів імперії. Збереглися деякі будівлі арсеналу. В одній сьогодні розміщені телевізійні камери, в іншій теж камери, але далеко не телевізійні.
І все ж всевладний час одну перлину зберіг – Катерининський собор. Катерининський собор, споруджений у 1781-86 роках, один з найкрасивіших не тільки у Херсоні, а й у республіці. Це творіння видатного російського архітектора Івана Євгеновича Старова, автора Таврійського палацу і Троїцького собору у Петербурзі. Побудований він у стилі російського класицизму з чотирьохколонним портиком тосканського ордера біля західного фасаду. У зовнішніх нішах розміщені 6 символічних скульптур святих, що надає прямолінійній простоті собору особливу вишуканість. Автор цих пам'ятників мистецтва – відомий скульптор Замараєв. Зверніть увагу, це Петро з ключами від раю. А це Павло з мечем. Вони постійно нагадують, що ключі від півдня, тобто земного раю, дісталися після тяжких боїв, добуті мечем. Величні пропорції створюють уяву урочистості і простору при відносно невеликих розмірах собору і простоті внутрішнього оформлення. З 1962 року в стінах собору не звучить цей спів. Не використовувати акустичні особливості його – велике марнотратство. Давно щезло церковне начиння високої художньої роботи. Від розкішно прикрашеного живописом і різьбою іконостасу лишилося всього 11 образів. Де шукати решту – таємниця. Да, видно, такова уже история этих икон, что разговор об истории их бытования не обходится уже на протяжении столетия без слов о синонимичных тайне. Прежде всего, это касается авторства икон. На протяжении долгого времени оно неизвестно было. Неизвестно, когда оно было утрачено, когда оно было предано забвению. Однако уже в середине прошлого века ряд авторов, писавших о иконах Екатерининского собора, не называют имени автора. Чаще всего даются определения, подобные пансионерам князя Потемкина, учившимся в Академии художеств, либо слугою князя Потемкина, учившимся в Италии, либо просто даются определения, что это работы искусной кисти. Неизвестно и когда появилось новое имя, очень авторитетное имя Боровиковского, с которым долгие годы на протяжении почти тоже столетия, вплоть до начала 70-х годов, было связано авторство икон Екатерининского собора. Это имя было обведено в начале 70-х годов доктором искусствоведения, шибановедом Алексеевой в пользу не менее авторитетного, однако менее известного имени Михаила Шибанова. Имя таинственный художник, определение таинственный художник Шибанову дано было еще в начале нашего века Дягилевым, одним из первых, кто писал о нем. И, пожалуй, это имя как никогда актуально и сегодня. Дело в том, что в последнее время возникло основание для того, чтобы сомневаться в абсолютной принадлежности буквально всех икон, которые хранятся в нашем музее из Екатерининского собора, их сейчас 11. Насчитывается в нашем собрании буквально всех икон имени Шибанова. Безусловно, есть вещи, которые не вызывают никакого сомнения. Я имею в виду прежде всего по художественно-стилистическим признакам. Однако некоторые вещи
дает повод сомневаться. Но сомнение само по себе, безусловно, еще не отвергает имени автора, и нас ждет большая работа по исследованию, тщательному исследованию этих работ. И как в продолжении цепи загадок, мне бы хотелось в этой передаче еще сказать о двух работах, которые явно не принадлежат Шибанову. Это две сюжетные композиции «Жертвоприношение Авраама» и «Снятие со креста». Неизвестно, какими судьбами, когда, по какой причине, откуда они попали в собор. Возможно, что они появились в соборе из собственного собрания князя Потемкина Таврического. Ведь известно, что одна из икон, которая сегодня приписывается Шибанову, Михаилу Шибанову, это младенец Иоанн Креститель с ягненком, является копией с работы Мурильо, которая в свое время, в бытность Шибанова, находилась в собрании Потемкина, а сейчас она находится в Государственном Эрмитаже. Возможно, такими же судьбами в собрании Потемкина попали и эти две сюжетные композиции, но это пока загадка. Ну и как бы в продолжении цепи загадок, которые связаны уже по такой сложившейся традиции с иконами Екатерининского собора, и вообще с Екатерининским собором, мне бы хотелось упомянуть еще о ряде экспонатов несколько другого порядка, но это тоже художественные экспонаты. Это я имею в виду прежде всего крест, богато украшенный, золотой крест, когда-то украшенный драгоценными камнями, жемчугом, крест конца XVII века. Когда-то он был сделан по повелению царя Алексея Федоровича. Об этом нам свидетельствуют старые литературные источники. И еще два Евангелия, старинных Евангелий, одно из них Запорожское Евангелие 40-х годов XVIII века, и другое Евангелие тоже конца XVII века, которое было создано, напечатано по повелению царя Петра I. Когда-то эти Евангелия создавались для церквей, дворцовых церквей, но потом по повелению Екатерины II для вновь сооружавшегося собора, который по своему великолепию и пышности не должен был уступать соборам Северной Пальмиры, ведь Херсон предполагался южной столицей края, южной столицей России, предполагалось украсить этот собор вот этими драгоценными экспонатами, которые могут составить, пожалуй, достойную конкуренцию многим экспонатам сегодняшней оружейной палаты. Любовь Ивановна, а какая перспектива реставрации алтарных врат? Ведь так хотелось бы видеть их в вашей экспозиции. Да, на этот год у нас намечено тщательное технико-технологическое исследование икон силами Всероссийского научно-исследовательского центра имени Грабаря. И мы надеемся, что нам удастся договориться о реставрации алтарных врат именно с силами этого центра, поскольку там специалисты высшей квалификации. Кроме того, мы ведем переговоры с другими реставрационными центрами, которые находятся при крупнейших музеях Союза. И еще один вопрос. Есть ли надежда увидеть эти прекрасные творения в Екатерининском соборе? Да, конечно, это не исключено, но при условии, если собору будет предан статус Государственного музея-заповедника. В останні роки в соборі виставочний зал будинку пропаганди обласної організації Товариства охорони пам'ятників історії та культури. Боляче дивитись і на храм, в якому розміщені непов'язані між собою експонати, і на самі експонати, особливо на матеріали про Велику Вітчизняну війну, написала ветеран війни Муза Павлівна Бублікова. Зараз в соборі реставрація і жалюгідну експозицію нарешті демонтовано. Михаил Дмитриевич, конечно, совсем мало еще выполнено работ, буквально начало, но даже это малое вселяет уже большую надежду. Начало реставрации собора – это уже большой шаг вперед. Но работы проводятся, на мой взгляд, медленно, некомпетентно и некачественно. Я считаю, что для реставрации собора необходимо привлечь специалистов, профессионалов, реставраторов. Ведь Екатерининский собор – это самое посещаемое место в нашем городе. Здесь бывают не только советские туристы, но и туристы со всех стран мира.
Мне кажется, что для организации этих работ нужен хозяин. Его, к сожалению, нет. Поэтому мы буквально в прошлом месяце обратились в правительство республики, в Совмин, с просьбой придать этому историческому комплексу статуса государственный музей-заповедник. Полагаю, что товарищи в Совмине на нашу просьбу откликнутся положительно. Ну да, и они должны еще учесть, что этот историко-мемориальный комплекс при Екатерининском соборе уникален не только в нашей стране, но и в Европе. Да, этот комплекс, история создания нашего города является действительно уникальным. И о нем знают не только на юге Украины, но во всей стране и даже за рубежом. Михаил Дмитриевич, а вот каким вы видите собор после реставрации? Мое мнение такое, что использовать этот собор и весь комплекс как историю нашего города. По аналогу, скажем, пушкинских мест. Я думаю, что мы должны восстановить собор в первозданном виде. Значит, восстановить обязательно иконостас, кресло Екатерины и обязательно восстановить захоронення Потьомкіна. Ось ми і підійшли до найбільшої таємниці Катерининського собору, можна сказати, таємниці віків. Далі наша розповідь про людину, котрій своїм існуванням зобов'язаний і цей храм в ім'я Христа Спасителя, і наше місто. Кому, як не нам, херсонцям, шанувати пам'ять Григорія Олександровича Потьомкіна. Але вже вкотре, відзначаючи День міста, ми не згадували про нього. 30 вересня 1989 року ясновельможному князеві, генерал-фельдмаршалу Потьомкіну Таврійському виповнилося 250 років. А 5 жовтня 1991 року ще одна пам'ятна дата – 200 років з дня смерті генерал-губернатора Новоросійського краю. Потьомкін був великою людиною. Він не виконав і половини того, що був у змозі зробити, сказала приголомшена його смертю Катерина II і наказала поховати Потьомкіна у Херсонському соборі. Звеліла навіть спорудити мармуровий пам'ятник Таврійському у нашому місті. Пам'ятник було споруджено, але вже у 1837 році автор колосальної статуї, відлитої з бронзи, відомий скульптор Иван Петрович Мартос. В 1801 году родственниками князя Потемкина была совершена попытка установить памятник в городе Херсоне за свои средства. К сожалению, не удалось собрать достаточное количество средств, и только с назначением губернатором Новосибирского края князя Воронцова им была поддержана инициатива горожан о сооружении памятника на средства, собранные жителями. Воронцову удалось договориться с знаменитым скульптором Иваном Петровичем Мартосом о создании памятника. Иван Петрович с воодушевлением взялся за эту идею, создал проект, который был оценен в 170 тысяч рублей. К примеру, создававшийся одновременно памятник Ришелье им был оценен только в 40 тысяч рублей. Вот. К сожалению, не удалось собрать достаточную сумму средств. И проект был значительно упрощен. Была создана только скульптура, установленная на... А ранее проектом было что? В первоначальном проекте Иван Петрович предусматривал создание скульптурной группы. Значит, на постаменте должен был быть установлен памятник, скульптура князю Потемкину. И на площадке установлено 4 скульптуры античных богов: Марса, Аполлона, Геракла и Нептуна. По свидетельству людей, которые хорошо знали
князя Потемкина, Ивану Петровичу удалось добиться портретного сходства Потемкину, что, в общем-то, в то время было несколько необычным, так как памятники классического стиля обычно создавались без достаточного портретного сходства. Урочистим і святковим було відкриття пам'ятника Потьомкіну. Це стало визначною подією в житті міста, краю, всієї Російської держави. У 1921 році скульптуру Потьомкіна зняли, і це теж стало помітною подією. Херсонський привид, так влучно назвали пам'ятник, закритий брезентом протягом багатьох днів. Це малюнки очевидця, день перший. 12 березня 1921 року пішов другий тиждень. 27 квітня 1921 року звершилося. Зняття скульптури Потьомкіна можна назвати її знищенням. Довгий час вона стояла на подвір'ї історичного музею. За офіційними даними, під час війни її було вивезено до Німеччини на переплавку. І, можливо, останні, хто бачив скульптуру Потьомкіна у Херсоні, ось ці жінки. Знімок зроблено у 1943 році. Более счастливой оказалась судьба постамента памятника. На нем была установлена скульптура Карла Маркса, что способствовало сохранности постамента. Постамент – это произведение известного итальянского архитектора Баффо, который одновременно с постаментом памятника Потемкину соорудил постамент под памятник Ришелье в Одессе. На постаменте были установлены медные плиты с текстами. На одной из медных плит был герб, личный герб князя Потемкина. Сейчас, к сожалению, дальнейшая судьба постамента неизвестна. Планируется произвести замену скульптуры Карла Маркса, и, естественно, были высказаны соображения о замене и постамента. А ваше мнение, Николай Петрович, каково? Я считаю, что нужно сохранить не только постамент, но и, собственно, не только моя точка зрения, но и точка зрения всей общественности города Херсона, установить на первоначальном постаменте скульптуру Потемкина. Я считаю, что общественность нашего города, херсонцы, должны не только желать, но и должны принять активное участие, ведь памятник Потемкину мы вновь можем воздвигнуть на наши же собственные добровольные пожертвования. Ведь достаточно херсонцам сдать всего лишь по 1 рублю, и памятник Потемкина снова будет воздвигнут у нас. Да, конечно, было бы прекрасно. Хорошо было бы, если по сбору средств подключили жителей других городов юга Украины, создание которых связано з діяльністю Потемкіна. Англійський поет, літературний критик Самуель Джонсон, який жив у 18 столітті, казав: там, де починаються таємниці, там недалеко до обману. Тут, розумієте, от така цікава ж історія, не всі, може, згодні з авторами цієї програми, є і інші погляди на те, де похований князь Потьомкін Таврійський. Ну, як завжди, істину дуже важко встановити, коли проходить 2 століття і більше. Але оцей пошук, я думаю, він був цікавим для багатьох, хто дивився сьогодні нашу програму. І ми тільки повинні подякувати і Катерині Расторгуєвій, і Олександру Тимофєєву за таку велику роботу і дуже цікаву роботу. А я прощаю, щоб за тиждень знову повернутися до цієї теми, до цього нарису таємниці, поховання князя Потьомкіна. Пишіть нам: вулиця Перекопська, 10, дзвоніть 22 97 49. До побачення, всього найкращого.